Доброго ранку вам, мої любі. Ну що, зараз 9 годин, і я їду. Гарний в мене колір волосся. А то там пишуть, а я слухаю, що таку дурницю пишуть. Я думаю, та правда, якось він мене з'їдає, старий. Ну що, глянь, такий гарний. Це я так відволікаюся. Можна я очки одіну? Чи ладно? Зараз їду, ви знаєте, зараз у мене зовсім інші покупки, інші міста. Місця, куди мені потрібно їхати. Я колись все розкажу, але зараз не до часу, тому я весь час кажу, що я сильна, я розумна жінка, я з усім справлюся. Якщо потрібна буде допомога, я звернуся до вас, тому що в мене дуже багато дійсно друзів в YouTube, які цікавляться і самі вже так пишуть мені в Instagram все, а з цим світлом не завжди заходиш, тому я принципово на той телефон, де в мене Instagram і WhatsApp, я не поповнюю мобільний, тому що не користуюся ним, тільки через Wi-Fi. Скільки людей пише, турбуються, чому вас нема в прямому світлі, що відбулося, що... Я вам дуже вдячна за це, чесно. Дуже вдячна. Не дарма мама каже, що ви велика родина. І більшість цієї родини гарні люди, розумні люди. Ну, а знаєте, в сім'ї не без урода, павук, якийсь гость до мене приїде, гість. Все буде добре. Сашуня тільки що побалакала, працює. Молодець. Молодець. Сашуня в мене, вона от самостійна відразу. Вона молодець у мене. Дійсно, що молодець. Нічого, ідімо, буде в мене молодець, великий молодець. Мама пуповину повинна була перерізати дуже-дуже давно. А Дмитро в мене, він завжди з пуповиною. В роддомі забули перерізати пуповину, яка з'єднувала його і мене. Зараз настав цей час. Так, все, я їду, бо в мене ж електроворота стоять, чекають. Каже мені, Ал, ти як їдеш, так ти, будь ласка, отак угол зрізай, щоб ти мені у тут траву виїжджала, чуєш? Коротше, тут все, все по заказу. Отак, щоб там трава не росла, чуєш? Я говорю, хорошо, мам. Давай. Пока. Пока. Господи. Ой, трошки буває вредовато, трошки упертувато, але нічого. Все нормально буде у нас. Дощ був дуже великий знову, але вода не стоїть, я вам скажу. А хто це під забором утють? Ні, не ходить. А, це, мабуть, невістка. Я ніколи в житті її не бачила. Сашу знаю гарно, а невістку не знаю. Збирає, мабуть, абрикоси. Вона зараз спиною повернута, то й не знаєш. Боже, що це тут за ямище таке? То качають каналізацію туди, то ями. Та ні, це повибивалися ями. І вони їх щось не зароблюють. Боже, як оцей чоловік схуд. Він такий товстезний був, такий худенький зараз. Так. Дякую, що пропустили. Я кажу, як тільки мій Саня помиє машину, дощ пройде, і Алі треба їхати. Ну, це ж таке. Так, добре, бо телефон є до нас. Що ви знаєте, і, як говориться, столкнулася з трудністю. Те, що мені потрібно, в той кількості немає, або зовсім немає, або не те, що потрібно. Так що, дві штуки купила, більше не було на остатки. А все остальне буду шукати. Нічого, треба звикати до цього. Тут то одні були проблеми, одні магазини, тепер інші магазини. Але ми кріпкі, ми все витримаємо. Так що їду далі. То я вдома купила масло отакого, пачка. Світла знову нема. Маргарин, молоко. Пельмені купила сьогодні, зварю. Та не залишила, вони вже прямо аж розстали. Зараз налью води та зварю, тому що розтану. І купила дуже гарне отаке, дивіться. Рибрина прямо супер, з неї можна і шашлики смажити на 370, сметана, ряженка, отакі помідори, пряник, каусові, бо закінчилося, це олія, лаваш, хліб, кирпич. І купила ось соус, цей
50% скидка. Та що з ним буде? Нормально. І те, що мені потрібно, купила. І купила ще сьогодні мило. Гарна ціна була прямо. Так коштує один брусочок 20 гривень. Це буде 4. Це 80, а так 60 гривень. Один брусочок безплатний. І оце зараз рекламує Оля Мартиновська. Спробую. Не знаю, що це за Галакс. То була Гала, тепер Галакс. Можливо, і нічого, як новеньке, не знаю. Ну, і все. А, купила ото ж пиво. А, я вам не показувала, банку пива Сані купила. Зараз я вам покажу, яку я купила цю. Ой. А тут, Сергіївна, дивіться, який порядок. Дивіться, як вона розчесана, цибуля. Офігеть, вчора так гарно вухо не закладала, сьогодні закладає. Ось. Отакий аерозоль, це серебрянка і золоте було. Я хочу оте внизу на каліці зверху. Так Саня поставить туди ящик, ну, якусь картонку побризкати. Коштувало 160 чи скільки гривень. Зараз оце 90% скидка. Таке б не було, воно все одно краса, бо я руки вимазала. 11 гривень балон. Я купила 3 балона покрасити. Бачите, як? 3 балона. Золото, думаю, ні, а серебро підійде. Так що такі справочки. Мама вчора там ходила, абрикоси зібрала в тій Галі. Диви, які абрикоси. Каже, нічого, я їх посушу і вони будуть смачні. Кажу, мама, давайте на дорозі там вивезу, там скільки їх в цьому році абрикос. Ті, що за дворами ростуть, куча. Просто куча. Так. Ставлю води. І відварю. Тому що злипнуться. А, ще я купила молоко. Молоко. А що я ще купила? Не більш нічого. Таке пиво папі купила хороше. Ой, немає світа, я взяпала холодильник. А я розморозила м'ясо, хочу готувати, як він називається, чебуреки. Чебуреки, так що. Чи будуть сьогодні чебуреки, чи ні, не знаю. Як мене оці мухи достають? Це просто жах. Вранці ж прохолодно, і вони всі лізуть сюди. Така кава в мене не влізла в мою баночку. Ця кава, то я заварила. Я останнім часом стала пити трішки. Раніше я не пила зовсім кави. Деякі мені пишуть, Алла, ну чого ви самі не можете приготувати, купуєте там всякі тортики, пряники. Люди добрі, я ж не можу приготувати, оце дивіться, 10 пряників, правда? І як наколочу, то це на отакому сяку. І тоді рука тянеться, а так це Саша, ну нехай я один з'їм. Я дуже багато їм солодкого, того я і, як кажуть, краще куплю. А забула знову купити оці цукерки. Тільки ж купила. Так мама даже і не їла. Це Саня сидить. Раз, два. І всі витягав. Бачиш? Угу. Ну що, куплю. Це таке. Сьогодні в мене окрошка. Але в мене не влазило м'ясо. Я дістала ось цю ось рульку. Завтра буду готувати борщ чи що-небудь. Чекаю, закипить вода. Відварю пельмені, бо не буду чебуреки сьогодні. Заховала в морозилку знову. А сьогодні кофемолка, бачите? Мені Вова оцей борщ сказав таку пораду. Яйця, шкарлупу висушити і гарно перебити. Бачите, як борошно. І як сажаєте під корінь, і так можна посипати. Слимаки дуже бояться, капустянка, всяка утварь. Я на дно, бачите, посадила, он же ж. Зятьок чи тьоща, чи як вони там називаються, огірки. У мене наключилися вони, щоб пізніше були. І шума там на камнях вибирає. Ой. Боже, цю жінку треба в музей, щоб на неї дивилися. По віку вона просто для неї саме головне це, щоб не було бур'яна, щоб було все, хоч кашу розкинь. Все, отут, дуже ж це сливна труба. Ну, наша тут його, на тут його поле. Ну, де ви бачили, щоб отака цибуля була розчесана? Дивіться. Це жах. Ну, їй подобається, хай робить. Що я буду казати? Ну, ось скоро. Ваші скоро-скоро розцвітуть. Цей оранжевий цвіте. Ну, ви знаєте, що я скажу, що лілії, вони перший рік не дуже гарні будуть. Вони потім будуть гарні.
Ось набубнявіють ваші. Оці ось красиві, це ваші. Це. І дивіться, однакові. А були різні. Так що, але я в цьому році ось оці відцвітуть, білих там перешлю мені, в мене вже є замовлення. І оці колокольчики трошки, в мене те замовлення є, я проріжу їх. Ну, а ці білі це страшне. Вони мене заполонили все. Але я вже пельмені сюди закипіла, вода посолила. Мені дуже подобаються ці пельмешечки. Вони такі, знаєте, не один не розварюється. І смачні. Тісто таке тонесеньке, не товсте. Це вони були, бувають кожум'яка, бувають категорошко, такі дрібненькі. В мене є в морозильці. Я якщо готую суп, трішки кинула і так гарно. Це левадівське. Я не то, що там я реклама, ні, просто кожум'яка. Отак, знаєте, заходиш в магазин і думаєш, вибір же ж величезний, що його брати, не знаєш. А так, оце я беру, чесно, мені подобаються. Кременчуцькі наші вагові такі є, вони є фасовані. І ці, мені подобаються. Тут, зараз ми почитаємо, що тут. Мені здається, що тут куриця, тому що печія не пече від них. М'ясо, м'ясна сировина 70, м'ясо куряче, валене, цибуля, ріпчата, вода питна, сіль, кухона, перець чорний, підсилювати смаку та аромату. Це, звісно, погано, але що робити? І тісто 50% борошно вищого, вода, сіль, кухона і олійки трішки. Все. Отак. 600 грамів. Оце так коштують 60-68, а якщо акція, то 48. Мені подобається. Це порада просто, це не реклама. Жарко. Ой-ой-ой-ой-ой, киплять дуже мої пельмеш. Краса. Запрошую вас на пельмені. Нічого, що магазині. Ви знаєте, іноді і магазині для чогось, які випускають, ж випускають, тому... І нічого, я оце посолила воду і все. Дивіться, яка краса. Просто краса. Я ж кажу, тонесеньке тістечко. Гарне. Зараз сюди я розтоплю, як завжди, нагріваю сковорідку. Це вершкове масло у мене на сковорідці топлене. І додам кропу. І хочу сказати ще раз. В АТБ отакі ножниці. Дуже гарні. Коштують, я не буду брехати, скільки. Ну, не, менше сотні. Набагато краще, чим ото продаються ці дорогі. Просто супер. Купіть собі, господинячки. Потім купіть собі отакий ножик. Я купляла це в Аврорі 100 гривень. 99,90. Теж гарно. Ріже непогано переносити все з дощечки. Просто все суперське. Ну, цей ніж, звичайно, теж зараз в Фозі на них акція. Гарний. Мені подобається. Він так гарно ріже. Все показала вам. Що тільки можна, а що й не можна. От так. Зараз трішки і вже знімаю. Сплили. 2 хвилиночки і досить. Салат зроблю сьогодні. У мене є 4 котлети є. У мене сьогодні обід є. Я не переживаю за обід. У мене все є. Я думаю, що світло сьогодні вимкнуть в 13. Тому що раніше було 4 на 2. 4 є, 2 нема. Зараз 4 на 3. Дай Боже, щоб гірше не було. Чесно кажучи, я оце на все дивлюся. Я давно вже розчарована нашою властю, я не хочу винити тільки Зеленського одного, але він нічого не приймає ніяких мір для того, щоб оцих казнокрадів, блядь, посадити, вибачте за це слово, чи посадити, чи розстріляти, я не знаю, я дивлюся на оце все, що відбувається. Забрали, приватизували і гроші на експорт електрику дають. А нам, так як то собакам кидають, що ми тільки не гавкали, і все. Я ж кажу, що нам отримати перемогу орками чортовими, а потім за допомогою наших хлопців ми зробимо так, ми підемо на Київ. І ми всіх отам скинемо, і буде в нас нове життя. Тому що не можна це вже терпіти, просто не можна. Вже розумієте, що така ситуація зараз в світі, що кожна держава замислюється за тим, що сьогодні війна в їхній державі може бути. Придурків ціла куча. А наші все дайте, подайте. Верніть те, що ви вкрали.
верніть те, що ви вкрали, і потім будемо розмовляти. А знаєте, коли на кон стане життя, того камбаньори, камбаньор, його котлета Коля Тищенко називають, а ми називаємо мастер-шефа його камбаньори. Я вам розповім цю історію. Я його знаю дуже гарно. Поки отакі будуть управляти, куми, свати, не буде в нас щастя. Не буде. Будуть ділити нашу Україну, будуть орки хватати, поляки хватати, німці хватати. Я образно кажу, вибачте, але таке буде. Тому що у нас просто зграя внутрішніх ворогів, яких потрібно знищувати. І не хоче президент знищувати, ми самі будемо знищувати. Це правда. Так, виймаю кшацу за хижитах, виймаю пельмешки. Ті розмови, нічого не зміниться, а ви приходьте на пельмені, приходьте. Знаю, хто там як, а я люблю трішки, щоб було перчику чорного меленого, небагато. Зелень. Вершкове масло і перчику. Все готове. Так що давайте швиденько, крошечка холоднесенька. Прямо така з бурячком гарна. Забігайте на пельмені. Та й до пельмені щось знайдемо. Заходьте. Давайте, я вас чекаю.